директор борделя. Дівчинка, 22 роки, адміністратор публічного дому, який знаходиться, про не знають весь Київ, знаходиться біля національної опери під назвою Ріо, яка працювала до цього часу офіціанткою одного ресторану, офіціанткою другого ресторану, заступника адміністратора спортивного клубу, де займається Тіва. Скажіть, будь ласка, дорогі наші представники, європейські колеги, чи може наша проєвропейська громадська спільнота тут терпіти це невігластво, цю наругу над ідеями європейської соціал-демократії, європейського соціалізму? І ваше зобов'язання, як тих, хто виступив боротися за те, щоб тут відбулася соціал-демократія і соціалізм, європейський соціалізм, щоб Україна жила за стандартами Польщі, Франції, Німеччини, Норвегії, Фінляндії, жила за соціал-демократичними, європейськими, соціалістичними стандартами. Ваше зобов'язання донести це керівництву ПЕС, керівництву Сусінтерну, керівництву ваших політичних сил. Наше спільне завдання з вами – зупинити цей наступ праворадикалів, бандитів, нацистів, фашистів і проституток на український соціалізм і українську соціал-демократію. Хочу окремо зазначити, за останні кілька місяців соціал-демократична партія і соціалістична партія стали лідерами у протестних акціях в нашій країні. Урядовий квартал, де знаходиться Кабмін, де знаходиться Верховна Рада України, адміністрація президента, де знаходяться всі ключові органи, це тепер наша територія. Там проводять акції ліві політичні сили, наш блок, соціал-демократи, соціалісти. Акції щирі, акції відверті і акції безкомпромісні. Навпроти Кабміну, вікон прем'єр-міністра, висить і виситиме банер з вимогою мінімальної зарплати для простих людей 5 тисяч гривень пенсії, мінімальної зарплати 10 тисяч гривень. Там виситиме прапор соціал-демократичної партії, там виситиме прапор соціалістичної партії і нашого блоку. І вся країна має знати, навколо кого треба об'єднуватися, щоб жити достойно і жити гідно. Ми провели біля 20 акцій протесту біля стін Кабінету міністрів України. І це тільки за грудень, це тільки за жовтень. У цих акціях взяло участь біля мільйона людей по всій країні. Це акції захисту ветеранів-пенсіонерів МВД по всій державі. Це акції захисту наших колег із різних галузей, які представлені профспілками сьогодні українськими. Це акції в підтримку гідної зарплати, гідної пенсії, акції за ті законодавчі ініціативи, які ми виносимо. І ми продовжимо нашу боротьбу. Ми продовжимо наш протестний рух і доб'ємося, щоб всі наші вимоги виконувалися. Окремо, я хотів би подякувати, що сьогодні, зокрема, тут присутні представники низки галузевих організацій профспілок, керівництво Федерації профспілок України. В Данії, Німеччині, Франції, у Норвегії, Фінляндії, у всіх успішних країнах, які за рейтингами щастя є першими у світі, де найгідніша зарплата, пенсії, де абсолютно адекватні соціальні стандарти. Там це відбулося за однієї умови. Ліві партії були разом із профспілками. Ця фабула, ця формула і ця боротьба буде нами вестися тільки разом. Профспілки – це неймовірний кадровий резерв для нашого лівого руху. Профспілки – це неймовірний досвід, це опора, це вітрила української соціал-демократії і українського європейського соціалізму. І я дуже радий, що тут, серед нас, сьогодні так само є лідери цих профспілкових організацій. Ми продовжуємо розвивати започатковану ідею створення ради лідерів профспілок при наших політичних силах і у нашому блоці. Це не означає, що ми когось кудись намагаємося втягувати чи перетягувати. Соціал-демократія, європейський соціаліст – справа до...